На Чангаре открыли 150-метровую телерадиовышку для вещания на Крым. Ее установили неподалеку от админграницы с оккупированным полуостровом для возобновления вещания украинских телеканалов и радиостанций. Информационная война за вещание на оккупированных территориях продолжается. На админгранице Херсонской области и Крыма торжественно запустили в эксплуатацию 150-метровый ретранслятор. Строительство начали в ноябре, и уже сегодня теле- и радиосигнал транслируют в радиусе 100 километров. А що стосується програм, які мають вироблятися і будуть вироблятися, я сподіваюся, українськими радіостанціями і телеканалами, то це буде залежати від них. Але знаю, що Національна рада з питань телебачення і радіомовлення буде пришвидшувати процедури конкурсу для тих телеканалів і радіостанцій, які будуть мовити з цієї вежі. Тут, скажімо так, була біла пляма на території України, не було українських програм радіо, телебачення. Ми запропонували Національній раді і обласній адміністрації, що ми можемо тут зробити такий інформаційний центр. І Національна рада нас підтримала, підтримав губернатор. В результаті ми збудували таку споруду. І тепер вже є тут і радіо, і телебачення. Сама вежа побудована і будуть будуватися інші інфраструктурні об'єкти для того, щоб ми забезпечили, використовували всі доступні можливості для донесення сигналу в Крим. Супутникове мовлення – це одна історія, інша історія – це FM, це ефірне, наземне мовлення. Також сьогодні ми починаємо тестувати цифрове телебачення. Я хочу, щоб зрозуміли всі журналісти, і не лише ті, які будуть мовити з цієї вежі, а всі ті, хто мовить в інтернеті і хто мовить через супутник. Вас дивляться в Криму. Від вас очікують кожного вечора такої інформації, яка б цим людям надавала б натхнення, яка б надавала їм силу. Вышка транслирует цифровой сигнал, который будет намного сложнее заглушить оккупантам. И уже в ближайшее время жители Крыма смогут смотреть до 30 украинских телеканалов. Специально для АТР Лидия Полянская, Асан Иминов, Заман, Чангар.